Добрі справи об'єднують. У Бучі пройшов благодійний фестиваль «Дорога добра». Під гаслом «Можеш – додай, потребуєш – візьми». Гості та мешканці міста збирали кошти на благодійність. До них також долучилися київські байкери та представники малої авіації України. Більше про фестиваль – далі у сюжеті. Гарчання моторів порушив спокій бучанців. Один за одним на майданчик Варшавського ринку колоною заїжджають байкери. На них шкіряні костюми, шоломи з окулярами, на руках важкі рукавиці. Приїхали не самі. З ними жінки, діти і навіть собака. Припаркувавши своїх коней та трохи перепочивши з дороги, байкери починають шоу. На трьох, на двох і навіть на одному колесі робили трюки. А після закінчення мотошоу київські байкери катали малечу. Більше 120 байкерів приїхали з Києва, аби підтримати фестиваль «Дорога добра». Ми колоною проїхали з Києва. И так шумно, шумно, впечатление меня переполняет. Это действительно замечательные люди, это очень добрые, бесподобные, бескорыстные люди. Они бросили все свои дела, они приехали для того, чтобы поддержать этот фестиваль. Мотоциклисты вообще люди очень позитивные, поддерживающие все добрые начинания. Дорога добра – благодійний захід, на якому збирали кошти на дитячі будинки, будинки для літніх людей, для тварин та особливо на лікування хлопчини Галушко Давида. Это благотворительный фестиваль в поддержку Галушка Давида. Это мальчик, 1 год и 7 месяцев, который живет в городе Буча. Он сейчас находится в онкологическом отделении и борется с тяжелой болезнью. Мы хотим просто популяризировать открытую благотворительность, честную благотворительность, потому что благотворительность сейчас очень много мошенничества всякого, и люди мало верят в это. И мы хотим показать, что на самом деле благотворительность – это очень круто. Розважали дітей та дорослих конкурсами з призами і хімічним шоу. На фестивалі зібрали більше 40 тисяч гривень, які передадуть на благодійність. Мілена Терещенко, Юрій Шевченко, інформаційна агенція «Погляд».